погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. Шануємо кожного. Шануємо кожну, хто став воїном для України, для нашої держави. Згадуємо кожного, згадуємо кожну, хто рятував українців. Пам'ятаємо кожного, пам'ятаємо кожну, хто віддав своє життя заради життя України. Colleagues, first of all, I would like to thank you and your nations for unity and assistance during last year, the year of our resilience, both of Ukraine and of every one of you, dear leaders.